Щодо рішення уряду, про яке згадав пан Руслан, тут важливо зрозуміти, що а яка ж вигода? Ну, зрозуміло, ті вчителі, які хочуть працювати, так вони вбачають в цьому свій сенс життя, якщо так можна висловитися. Але ж з іншого боку, якщо ти на дистанційці, ти ж не втрачаєш зарплату, так? А враховуючи із досвіду власного, як моя дитина перших 2 років немає, 3 років раптом немає, я в батьківський комітет пишу, що трапилося, чому історії там чи фізики немає, а вони дають якось там інакше, відео якісь скидають і все таке. Вчителі не втрачають зарплати, то як тоді виходити з ситуації? Як заохочувати вчителів, наприклад, вакцинуватися? Ну, дивіться, перший нюанс, все ж таки, я проти того, щоб це була обов'язкова вакцинація людей, там, науково-педагогічних працівників. Хоча я сам вакцинований, хочу сказати, я викладаю, в університеті, так. Пройшов вакцинацію, тобто тут КПІ, наприклад, ми, в якому університеті викладаю, в тому числі в Київському університеті, вони дозволяли викладачам, вони забезпечили таку можливість. Але я проти того, щоб змушувати людей це робити. Чому? Ми говоримо так про змушення, про як заохочувати, які методи. Я розумію, як заохочувати, я думаю, що все ж таки тут керівництво університетів або шкіл, воно говорило, що у вас є можливість от такими різними типами вакцин. Не якоюсь, наприклад, однією типом вакцини, а різними типами вакцин, тому що в моєму випадку нам пропонували, в принципі, декілька, там було хвиль, і нам пропонували декілька типів вакцин. Зізнаюсь чесно, я на деякі вакцини не погодився. Тобто, коли була пропозиція декількох хвиль, тобто можливість обирати вакцину, тоді про це можна думати. Тобто, мені здається, дуже важливий момент, щоб людям давали можливість обирати. В тому числі використання вакцин. Ну, якщо ми з вами говоримо про необхідність стимулювати людей, до більшої вакцинації в цій сфері, то момент вибору тут важливий. Тобто, якщо люди розуміють, що їх не змушують і не говорять, оце лише тільки цієї вакцини, знаєте, у нас люди відкривають. Зараз є вибір вакцин. Так, я про це кажу. Тобто, тут дуже важливо, можливо є сенс, щоб заохочувати науково-педагогічних працівників, показувати їм, що у вас буде вибір. Наприклад, не знаю, китайську вакцину чи умовно той же Pfizer, да? Ну, тобто, будь ласка, обирайте з різної оцієї лінійки вакцин, які є. Тому що я насправді не виключаю, що дуже часто людей просто ставлять перед фактом, що є лише така вакцина, і ви можете лише так вакцинуватися. І це частину людей можна відштовхувати, тому що, давайте теж про це скажемо, це науково коректно буде, що справді ми зараз знаходимо ситуацію, коли всі діючі вакцини від COVID, вони є експериментальними. Вони ще не пройшли одну зі стадій. Але ж вони, затверджені ВООЗом. Так, але всі стадії пройшли. Я розумію, вони не пройшли стадію, пов'язану з довготривалістю їх використання. Так, тобто там треба близько 10 років, якщо не помиляюсь. Да. Тобто вони всі, жодна з вакцин від ковіду у світі, яка є, вона не пройшла цю стадію. Да? І от якраз це породжує у частини людей питання. Але, ще раз кажу, наразі в Україні є доступні вакцини як традиційного типу виготовлення, це китайська вакцина, так і справді векторні, тобто вакцини сучасного типу. От якщо, мені здається, буде тобто, якщо буде вибір, люди будуть говорити, оце традиційного типу вакцина, дивіться, ми ж сторіччями вже майже використовуємо вакцини, нічого страшного, можете з нею зробити, або, якщо хочете, от є сучасні нові вакцини. А тут ще один нюанс, теж про нього згадав Руслан. Ще один нюанс скажу, тут це теж дуже важливий нюанс, що коли мова йде про 80%, що має бути вакцинованих в учбовому закладі. Хоча б однієї дозу. Тут дуже важливий нюанс, що мова йде не лише про науково-педагогічних працівників. Мова йде про всіх співробітників. А як правило, це, є ще допоміжний персонал. Тобто, і відповідно, це теж впливає. Тому що, коли ми з вами зосереджуємось виключно там на педагогах, але є ще і інші співробітники учбових. Статистику. Абсолютно вірно. І що, зрештою, впливає на загальну статистику закладів. Тобто, оцей нюанс теж слід розуміти, тому що у нас інколи вважають, що тільки виключно це науково-педагогічні працівники. Ні, це не лише так. За словами міністра Віктора Ляшка,
обов'язкова вакцинація від ковіду вже передбачена законодавством. Тобто ми, от те, що я часто дуже запитувала в наших етерах, про те, що чому медичні книжки, чи ті ж такі санітарні книжки і такі інше, тобто для тих професій, які безпосередньо працюють з великою кількістю людей, не внесено цю вакцинацію від COVID-19, якщо там є вакцинація від туберкульозу, ну і інших, і такі, інше в залежності від професії. А то тепер тільки почали про це думати, чому не подумали про це раніше влітку, тому що очевидно було, що українці, ну, з соцопитувань було зрозуміло, що не дуже то поспішають вакцинуватися. Статистика була теж невтішна. Чому тільки зараз, як ви думаєте, про це замислилися? Ну, я думаю, що це якраз пов'язано з тим, що перший нюанс. В уряді розуміли і влітку розуміли, що поставити питання про обов'язковість вакцинації це одразу наразитися на велику критику. Тобто тут логіка зрозуміла, да? Тому що частина справді людей може сказати, перепрошую, але це ж не є класичні вакцини, наприклад, від там, да, щеплення, ну, яких ми звик там, візбіспи і так далі. А це нового типу вакцини, ми не знаємо, що очікувати. Да? Тобто це один нюанс. А другий нюанс, до речі, Всесвітня організація охорони здоров'я все ж таки не пропонує не вводити обов'язковість. Ну, давайте теж про це скажемо, це важлива річ. Тобто вони все ж таки пропонують, щоб думали про різні методи заохочення людей до щеплення. Резолюція Пар'є, так? Так, і в цьому ж ракурсі, мені здається, що теж є один момент, що взагалі-то у нас, незважаючи на те, що зараз є, звісно, більше вакцин, але влітку, давайте про це не забувати, не завжди ми могли б з вами говорити про те, що кількість вакцин є прям настільки доступною для всіх тих, хто є бажав. Ну, тобто, тому що у нас, якщо не помиляюсь, пан Ляшко говорив, що до кінця, тобто літа, мало бути вакциновано близько 10 мільйонів людей. Да, і мав на увазі, що двома дозами. Ну, ми бачимо, що дані абсолютно інші. Тобто, те, що він говорив, це не зовсім, м'яко кажучи, виконано. Тобто, і в тому числі... Принаймні, однією дозою понад 5 мільйонів було виконано. Так, але про 10, але якщо не помиляюсь, справді мова йшла про 10 мільйонів. Да? Тобто, він обіцяв, що до кінця літа, власне кажучи, це буде зроблено двома дозами. Тому що потім почали говорити, я теж бачив, як міністерство почало ці всі речі коментувати, воно почало говорити про те, що зроблено 10 мільйонів щеплень, ну, тобто, да, ну, тобто почалися, скажімо так, не рахувати людей, скільки зробили дві дози, а скільки було зроблено, ну, звісно, коли 5 мільйонів людей отримали хоча б по одній дозі, то це 10 мільйонів щеплень є. Але це є різниця, є від 10 мільйонів щеплень і 10 мільйонів вакцинованих людей. Тобто між цими нюансами є різниця. Тобто, я думаю, що тут ще справді грав фактор доступності вакцини, тому що, дивіться, лише, я думаю, з кінця... З липня десь, можливо, ну, може, там, десь на початку літа стала така доступність більшою, да, для широких верств населення. Вже був коронавак, Pfizer, я про це кажу, я про це кажу. Ну, тут до слова буквально щодо передбаченої законодавством вакцинації від COVID-19, яку хочуть обов'язково ввести, на що опирається міністерство, на статтю 12 закону про захист населення від інфекційних хвороб, яку передбачено, що працівники окремих професій виробництва організацій підлягають обов'язковим щепленням від інфекційних хвороб. Це, щоб люди розуміли. Але які просто, підстави бере для цього? Але просто тут цей нюанс. Чи не призведе це насправді до того, що ми побачимо просто збільшення тіньового ринку, сертифікатів? Ми вже бачимо, от я про це кажу. Тобто виникла історія, коли частина людей, які, наприклад, проти, да, противники цього процесу, вони будуть купувати. Абсолютно вірно. І вони будуть, дивіться, а от я от... І це теж, ну, правда каже, що це не дуже буде впливати на статистику, тому що мало не щодня викривають ті чи інші підробні сертифікати і їх виконавці. За що загрожує, ну, це кримінальна стаття, це щоб знали, тому що поправки до кримінального кодексу, да, були. І далі ось про що поговоримо. В принципі, ми цієї теми вже торкалися щодо довідок так званих на слуг народу, які з'являлися, ймовірно, у Телеграм. То от як ви сприймаєте, чи є ймовірність такого списку про 5 людей слуг народу, які мають замінити тих, хто піде у міністерські крісла, принаймні такі прізвища з'являлися в виданні Цензорнет. Як ви бачите? Що за дірки в телеграм-каналах і чи готують дійсно саме 5?
Дивіться, я не виключаю того, що подібні речі можуть бути, зважаючи на той факт, що, давайте чесно скажемо, «Слуги народу» неодноразово депутати від «Слуги народу» потрапляли в різні скандали. Та, за ці два роки ми дуже багато чого побачили, почули. Більш того, є відкрите питання, наскільки ці депутати, коли сформувались на рівні формування списків, наскільки тоді працювала подібна верифікаційна модель, що лише зараз почалися виникати питання, що якщо ми посунемо трошечки цей список, хтось піде в уряд і так далі, що от прийдуть на місце інші, і хто ці люди? Чи можемо ми їм довіряти, чи не можемо довіряти. Да? Тому що я дивлюсь просто з останніх подій. Подивіться, що відбуваються скандали з екс-депутатами навіть від «Слуги народу», які теж нібито ж проходили фільтр. Да? Але потім ми бачимо, як їх починають виключати зі списку «Слуги народу», з фракції, да? І скандали все рівно з ними продовжуються. Ну, тобто виникає питання, тобто, якщо ви тоді отак перевіряли цих кандидатів депутати, то як так сталося, що вони зараз опинилися, ну, от, ви знов черговий раз. Перщильніше взялися. Да, якщо якийсь депутат не підходить, то наступного, тобто, ну, чи це обов'язково то, що там, наприклад, 19-му, умовно кажучи, має йти обов'язково, не можна перестрибувати на 20-й. Тут суто, як от, От і виходить, що ми тепер бачимо з вами результат такої хаотичної політики зі списком, яку ми спостерігали в 19-му році. Так, коли, по суті, ми бачили, як з дуже-дуже різних таборів набиралися люди, а потім, ну, щоб не бути голослівним, із останніх скандалів, потім ми бачимо, як ті ж самі депутати починають бути, ну, як візьму депутат, наприклад, Гео Лероса, так, критиками Зеленського, там, Кличка, Єрмака, Баканова. Да, ну, тобто, там якісь, ми бачили, як він дізнавався, що брав кошти нібито від пана Столара, да, оці всі речі на інформаційній кампанії проти тих людей, а там відкрито на того справи. Зрозуміло, що все-таки верифікації вони потребують, і тому ймовірні, просто, що така дійсно могла бути. Питання, чого це не робилося тоді? І тепер «Слуги народу» саме опиняються в ситуації... Може, просто ми не знаємо, чи робилося. Чи за якими критеріями вона робилася тоді. Це однозначно. Олексій Якубін, політолог, був цієї години з нами. Ну, а далі час новин на 4.